Минулої неділі у Галицькому народному домі проводився духовно-мистецький захід, присвячений 450-й річниці Пересопницького Євангелія. Детальніше про це розповідають наші журналісти. Захід було приурочено до 450-ї річниці Пересопницького Євангелія, яке народилося у селі Пересопниця на Рівненщині. Це Євангеліє вперше переклали із староболгарської на українську архімандрит Григорій та Чернець Михайло у стінах монастиря. 9-кілограмовий раритет у дубових палітурках, писаний на пергаменті, зберігається у Київській бібліотеці імені Вернацького. На ньому присягають президенти України. Але доля нелегка була. І цієї важливої книги, як доля нашого народу і нашої церкви. Як знаємо, Євангеліє перекладено на українську мову. Вороги нашого народу старалися знищити все, що українське, і що говорить про нас, що ми є нація. Багато книжок спалено, які писали українські богослови, і взагалі московські царі та й польські воєводи старалися нищити все, що українське. І так Пересопницький монастир був знищений ізуїтами. З того каміння збудували собі костел, і чудом рятується Пересопницьке Євангеліє, щоб свідчити про нас як християнський народ, як націю. Дай Боже, щоб наші президенти майбутні хоч частинку мали такої ваги, такої цінності для українського народу, як цей шедевр Пересопницький Євангеліє. Ця книга вартісна не тільки історично, але й духовно, зазначив настоятель Галицької української автокефальної православної церкви отець Іоанн Кузь. Оця книга, яка стоїть тут, Біблія, Євангеліє, оці заповіді, які ви чули нині, вони всі є там. А ще нині у Євангелії читалися ще ті дві найважніші заповіді новозавітні. Люби Бога всім своїм єством, ближнього свого, як самого себе. Нам би пам'ятати всім ці заповіді, нам би по них жити. Було би дуже, напевно, добре у цьому світі. Сценками із 10 заповідей Божих діти, які взяли участь у цьому заході, змогли донести до кожного серця присутніх у залі важливість і сутність Божих слів, вклавши в них частинку своєї душі і серця.